Всім привіт! З вами Тарас. Я простий пацан, але займаюся літературою. Ким би ти не був чи не була, мені цікаво залізти у твоє вухо і розказати тобі трішки про те, що відбувається в моїх вухах і в моїй голові. Молодого автора, напевне, означу себе як 2020-ника. Раз я почав писати в 2020-му. Ходи зі мною і кудись та й дійдемо. Для цього слухайте мій авторський подкаст «Складочки на літературі». Подкаст містить волонтерську складову, і частину коштів я відправляю на потреби армії.